На Миколаївщині затримали чоловіка, підозрюваного у жорстокому вбивстві літнього подружжя фермерів. Трагедія сталася ще в травні. Син загиблих знайшов своїх батьків мертвим у їхньому будинку. Після проведення експертиз слідчі з'ясували, що людей катували перед тим, як вбити. Поліція розпочала пошуки злочинців і днями підозрюваного таки затримали. У результаті проведеного комплексу слідчих заходів із залученням спецпідрозділу КУРТ за вбивство подружжя був затриманий 44-річний місцевий житель, який раніше працював бухгалтером у загиблого фермера. Та в 2013 році був звільнений за махінації з грошима. Чоловікові повідомили про підозру у вбивстві з корисливих мотивів та розбої. Йому загрожує довічне позбавлення волі.